Сергійович, тож всім привіт. Олександр Сергійович просив вкластися 5-7 хвилин, тому постараюсь вкластись 10. Якось спробую розбавити, динамічно зробити, шуточки, прикольчики. Має бути добре. Отож, як сказав Олександр Сергійович, хто не знає, звати мене Юра Карпюк, і я є автором послужного списку із представників 67 націй, з якими я культурно розвивався. Інтегрувався, звісно. Отож, сьогодні я вам розповім про свій досвід. Я також брав участь у великій кількості програм, проте конкретно зараз я розповім вам про мій досвід навчання за програмами Erasmus+. Я мав такий досвід двічі. Одного семестру в Голландії місто Грюнінген, іншого семестру в Австрії місто Грац. Розповім вам спочатку про певний план дій, не алгоритм, а саме план дій, що і як потрібно робити. І потім порівняю просто, оскільки мова йде про мій досвід, Голландію та Австрію в усіх аспектах, мабуть, що стосується моєї мобільності з ними. Отож, почнемо. Ще раз. Перше, що треба зробити, це чекай, запитати у тих, хто знає. Тобто це дійсно те, що ми всі починали. Мій шлях почався, знову ж таки, з презентації Андрія Васильовича. Потім, до речі, коли я одного разу прийшов і в Голландію, і в Румунію, і в Францію, мав намір їхати в Румунію, Андрій Васильович ставив мені пістоні, сказав, їдь в Голландію, за що вам респекти уважуха, добро в житті. Отож, варто запитати тих, хто знає. Я також питав нашу студентку Христину, також наукового товариства, на рік старшу, бо вона вже тоді мала досвід. Вона, до речі, поділилася документами, там бланк виписки оцінок, дуже класний, з гербом університету, до речі, можу поділитись. Так, щоб все було красиво. Можу скинути вам, до речі, все, крім мотиваційного. Потім поясню, чому. І питати у тих, хто знає, це дійсно добре, це дійсно правильно, проте до цього має бути доповнений ще один елемент, а саме зібраність. Коли я був в Голландії, мені написав один товариш і каже, от тут мені знаючі люди розказали, що ти от поїхав туди, знаєш, що до чого. А ну розкажи мені, що до чого. Я там знаю, треба писати мотиваційний, але не знаю, як це робити. Ну я там розказую йому, каже, ти хочеш їхати в Німеччину, якою мовою збираєшся навчатися, англійською чи німецькою? Ну, навірно, англійською, я її вроді нормально знаю. Да, тобто повинна бути зібраність далі. Зібраність є дуже важливою, і вона важлива в трьох аспектах. Перший – це час. Добре планувати час. Наприклад, коли мова заходить про тест з англійської мови офіційний, 2,5 тижні – це абсолютний мінімум. 2 тижні потрібно на отримання результатів. Тобто, умовно, якщо ви сьогодні зареєструєтесь на завтра, завтра маєте ви рівень англійської і здасте, то через 2 тижні ви лише будете мати результати. А взагалі, навіть з хорошим рівнем мови, так як я робив, 5 тижнів потрібно до дедлайну подачі заявки, підготовка до тесту офіційно з англійської мови. Тобто час важливий. Другий пункт – це штампи. Моя улюблена тема – штампи. Всюди кладіть штампи, на всіх документах. Штампи, підписи, візуйте. У декана, у завідувача кафедри. Навіть якщо ви не впевнені, що то треба, навіть якщо ви впевнені, що то не треба, все одно обов'язково штампуйте, воно пригодиться. Як показує досвід, яким би ви зібраним не були, скільки би у вас досвіду поїздок не було, Сергію Михайловичу з міжнародного відділу, привіт, мінімум 3 рази в міжнародний відділ треба буде сходити. Ну і третій пункт зібраності, це, звісно ж, ще раз знаєте, це прошерстити інформацію, тобто, як вже показував Сергій Михайлович, ця інформація є, факультети, необхідні документи. Я не пам'ятаю проєкт, який би відкривався, і в ньому не було б економічного факультету як учасника. Тобто нам, економістам, всьому повезло. За кордоном, до речі, 25-35% всіх студентів університету – це студенти економіки і бізнесу. Тобто, не знаю, чому у нас там десь стільки, у нас 8% серед університету, але загалом студенти економіки і бізнесу – це переважна кількість студентів у Європі. Третім пунктом є англійська. Як сказала, англійська – дуже важливий пункт. Я вважаю себе людиною, яка швидко вчиться, швидко сприймає інформацію, проте мені потрібно було близько 1,5 місяця, щоб призвичаїтись до навчання англійською мовою. Тобто навчання в університеті англійською мовою. Також я здав мовний тест на рівень С1, тобто продвинутий рівень, мабуть.
Проте, коли я приїхав туди, був все-таки мовний бар'єр, навіть рівнем, тому що не було практики. Він, правда, зник за 3 дні, тому що ось та важливість спілкування, про яку говорили дівчата. Тобто, коли ви їдете за кордон, ви отримуєте оцей досвід спілкування, який є надзвичайно важливим, ви вдосконалюєте мову. Андрій Васильович це говорив, а не дівчатами, ладно. Є різні види тестів. Тобто TOEFL є кембриджські різні тести. Проте, що я пропоную здавати, що я сам здавав це IELTS, тому що, скажімо, рівень B2 – це 6.0 в IELTS. Здобути легше, ніж там 87 в TOEFL. В TOEFL легше здобути, скажімо, бали близькі до максимуму. Проте B2, я гадаю, легше здобути в IELTS. Євроорієнтований. Так. Тобто IELTS він британський тест, TOEFL американський, але здебільшого приймають і то. За ці тести вам доведеться викласти солідну суму, ну умовно, для українських мірок, тобто $200-250, це потрібно бути готовим. Проте, для чого це вам потрібно? Я, наприклад, рекомендую, тому що, ну якщо не автоматично, то просто суттєво підвищують ваші шанси саме офіційні тести. Тому що там в міжнародному відділі, там університети, вони можуть подивитися, міжнародний відділ написав сертифікат, може вони там пішли на зустріч, туди-сюди. Є офіційний сертифікат, і люди бачать твій рівень мови. Якщо він навіть вищий, ніж той рівень, який потрібен, вимагається від університету, взагалі супер. Тобто це підвищує ваші шанси, краще переконатись, перевпевнитись далі, будь ласка. Ну і мотивація. Да? Ну, я розумію, да, що хочу поїхати, бо хочу і Європа, і халявні гроші. Це нормально, це гарна мотивація, це чесна мотивація, проте не катить. Всі такі. Потрібно щось придумувати. І тут вам допоможе ваша уява. Тобто мотивацій є багато. Проте я гадаю, що людина, яка дійсно хоче поїхати, яка варта того, щоб поїхати, вона повинна чітко розуміти свою мотивацію. Тобто вирватися з цього умовно непродуктивного середовища, культурний обмін, подивитися в університет, в якому збираюся вчитись на магістратуру. Непогані мотивації. Саме тому я сказав, що я не кину вам мотивацію свою, свої приклади, щоб ви подивилися, як це пишеться, тому що в кожного вона має бути своє, і ви повинні чітко, конкретно розуміти, для чого ви їдете. Для розуміння, не хочу нікого образити, сірі мишки в Європі, навіть вдруг, якщо вони пройдуть, не приживуться. Ваш час, проведений там, буде проведений неефективним. В Європі, не як у нас, в Європі люди, які гарно вчаться, зазвичай є людьми найбільш активними, найбільш цікавими. Тому будьте активними, будьте цікавими. І я все так гарно спланував, навіть нульовим пунктом план поклав. Все варто планувати. Мій план почався з того, що я розумів, що мені потрібно розбудувати своє резюме, щоб там були якісь пункти. Да? Тобто, додаючи до мотивації, що хорошого в цій схемі з Erasmus+. Людина, яка оцінює вашу заявку, вона не знає, яка ви людина, вона вас не бачить особисто. Все, що вона бачить, це те, що написано у неї на листочку, те, що ви подали. І це добре, це дає вам простір для маневру. Тобто, ви можете щось собі приписати, а потім довчити. В жодному разі, до речі, не пишіть своїх мінусів. Там, я не знаю англійську, але я обіцяю вивчити. Ви знаєте англійську. Навіть якщо ви її не знаєте, ви її знаєте. А вже якщо прийдете, там уже на місці розберетеся. Саме так. Ефективний тайм-менеджмент. Отож, план. Дізнайтеся про дедлайни. Далі. Подумайте про підвищення своїх шансів. Тож те, що я казав, що я спочатку пішов на літню і зимню школу в Україні, щоб мати змогу піти на проекти літньої школи СТП за кордоном. Також поїхав на дві. Після того в мене вже був певний багаж в резюме, і я зміг пройти Гронінген. Я, до речі, першого разу подавався, і першого разу не пройшов також. Тобто тут не варто розчаровуватись. Другого разу я пройшов усі 3 університети, як я казав, в які я подавався. Тобто, мабуть, навіть не краще. Можливо, вони шукають людей, які готові до цього. Наступним пунктом буде здача мовного тесту. Ну, тобто, хоча б в нас в університеті мовний центр, який пропонує, але я дійсно наполегливо раджу офіційний тест. Далі підготувати всі документи, а також правильно їх оформити. Штампи, підписи. Не забуваємо про це. Ну і далі, чемодан вокзал Європа. Якщо пройшли, вітаю. Це буде Time of your life, незабутня подорож.
Ну і візуалізація, щоб мотивувати вас, показати, які можливості людина отримує під час навчання та забагато часу в подорожах, хоч і трохи такі застані. Варшава. Фотки з Варшави. Це Гронінген, як бачите, багато велосипедів ззаді. Найвелосипедніше місто у світі. Венеція, там мої друзі гондольєри. Мій залізний кінь, і в Австрії, в Голландії без цього абсолютно ніяк. Амстердам. Що відбувається в Амстердамі, залишається в Амстердамі. Я знаю, як ніхто. Ватикан. Ви не подумайте, я не показую ці фотки, щоб похвастатись. Ні. Хто цікавиться біатлоном, тому щось скаже слово «поклюка». Це Любляна, Словенія. От знаєте, як сказав би Трамп, Франція, Бельгія – навіть не справжня країна. Словенія – ось найкраща країна в світі. Реально, мабуть, після Голландії – найкраща країна. Ціни, люди, клімат, природа. Просто супер. Це Австрія, у них Крампенлау, здається, називалася подія, якісь рогаті. Тварі бігають. Ну, я назвав це якимось бюджетним варіантом Маланки. Якось не вражає. А Грац, неймовірно гарне місто. Це університет в Голландії, тобто таких будівель там просто маса. Політехнічний університет в місті населення 200 тисяч. Колізей, звісно, не хвастаюсь, чесно. Польща, Білосток, Мілан. Знову Гронінген, ця фотка вже була, ну ладно, знову Гронінген, інша будівля. Ось, кількість велосипедів, те, про що я говорив. Це історія про те, як я зламав стіну в Австрії. Париж, довольна морда. Знову Париж, Пар-де-Франс. І ця фотка знову була Австрія. Ну і далі я так швиденько спробую порівняти мій досвід Голландії, Австрії і... скажімо, роздати плюсики і мінуси ці чи інші країни. Тож першим пунктом буде клімат. Клімат в Голландії, як на мене, краще. Він, до речі, там схожий. Австрійський клімат взагалі дуже схожий на чернівецький, проте мені подобається. Дощова погода, там цілий рік, скажімо, плюс 15, окрім двох місяців, там липень плюс 20, січень мінус 5, приблизно так. Дощі, коли в нас от недавно були ці дощі, я навіть зонтик не брав, вже так звик. Тобто це у нас дощів нема. І чому мені подобається цей клімат? Можливо, комусь би подобались південні країни, там Іспанія, Італія, Греція, там. Але люди там ліниві. У них є сонце, вони мало працюють, вони їдять виноград, олівки. А люди в північних країнах їдять пиво і горілку. І працюють. Багато працюють, щоб мати змогу купити виноград і олівки. Саме тому ця працьовитість, вона мені подобається, вона мене надихає. Якщо ми заговорили про людей, то вони будуть наступним пунктом після навчання. Навчання в Голландії однозначно плюс. В Австрії освіта не сильно відрізняється від нашої. Англійською мовою, можливо, чуть краще структурована, можливо, моя улюблена тема, немає оцього предмет, метод, об'єкт, дисципліни, зв'язок з іншими дисциплінами. Проте в Голландії навчання просто шикарне. Семестр поділений на два блоки по півтора місяці і екзамени. Одночасно вивчаєте 3-4 предмети. От просто у вас умовно 4 пари в тиждень, да? По 2 години. І це дає змогу сконцентруватись. Домашнього завдання, правда, навантаження неймовірне, там по 70 сторінок англомовного А4 тексту на кожну пару. Ну, як я сказав, треба звикати до навчання англійської мови, це не так і легко. Проте якість, цікавість просто по всім показникам Голландія перемагає. Люди. Що я маю на увазі під людьми? В Голландії просто неймовірні люди. Коли я приїхав туди в перший раз, я подивився, і вони всі мені посміхаються. Я не розумію, що відбувається. Вони що, дебіли? Чого вони почав посміхаються? А потім я звик, і, до речі, це абсолютно щиро. Просто людям всього вистачає. Люди гарно живуть, у них такий менталітет. У них все добре, вони час посміхаються. В Австрії, скажімо, 50-50. Я не скажу, що там всі угрюмі. Проте не так. До того ж, ставлення